Рівно рік тому він пішов із життя, проте залишився у старих фотографіях та піснях. У Чернівцях прихильники творчості Кузьми Скрябіна зібралися на центральній площі, аби вшанувати пам'ять загиблого артиста. Марина Черней розповість більше. Трагедія, яка шокувала всю країну. О 8:20 ранку 2 лютого 2015-го пішов з життя фронтмен гурту «Скрябін» Андрій Кузьменко. Біля села Лозуватки Дніпропетровської області, коли співак повертався з Кривого Рога до Києва, його позашляховик зіштовхнувся з молоковозом. Удар був настільки потужним, що вантажівка опинилася в кюветі. Кузьменко помер на місці. Щодо трагедії, розмови не втихають досі. Це не випадковість. Багато було дуже сказано в останні дні перед смертю. Воно, по його словах, це був якийсь сценарій, тобто він як передбачив ньому, тобто він відчував. І занадто багато випадковостей, я в таки не вірю. Музикант Павло був знайомий з Андрієм особисто. Каже, він надихав його творити. Досить яскравий був і відвертий. Тобто, знаєте, як то кажуть на російській мові, що віжу, то пою. Ось, і досить цікаво було спостерігати, цікаво було слухати його історії завжди про його життя і про те, як він катався за кордон, і про те, як він музику писав. Ну, про все, будь-яке інтерв'ю, це було щось. І досить цікаво було. У загибель Кузьми не могли повірити українці. Рік тому мільйони людей вийшли на головні площі міст, аби запалити свічу пам'яті про артиста та заспівати його пісні. До акції приєдналися і чернівці. Близько 300 буковинців прийшли на центральну площу міста, аби вшанувати пам'ять загиблого легендарного співака України Кузьми Скрябіна. Вони не лише запалили свічі пам'яті, але й принесли в своїх руках флаєра з написами «З пісень артиста». Чернівчани кажуть, це особиста втрата кожного українця. Так було минулого року. Люди настільки були шоковані звісткою про трагедію, що просто не приховували сліз. Нині ж прихильники творчості Андрія Кузьменка знову збираються на головних площах міст. Як ми бачимо, у Чернівцях людей прийшло значно менше, ніж торік, втім вони запалюють свічі пам'яті та згадують, яким був Кузьма. Зараз ми прийшли тут просто, щоб згадати його як хорошу людину і як того, хто запам'ятався нам як найбільший патріот України. По-перше, я його слухаю з перших його альбомів, які були. Тобто ще коли хлопцем був, і перші альбоми «Птахи», «Мову риб» вийшли. Ну, ще на касетах. То і до цього часу я його дуже-дуже люблю. У мене є підбірки, всі альбоми, всі. І завжди в машині люблю слухати цього виконавця. Він був досить класною людиною. Він був цікавий, він був дуже простий. Ну, я любила його творчість, любила його музику і буду завжди про нього пам'ятати. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле. Марина Чорний, Максим Димко, Чернівецький промінь.